живе людина? Що вона залишає після себе? Ми ще діти, але вже усвідомлюємо, що саме нам успадковувати цю планету. Зворотній бік медалі, що називається цивілізація. Звичайна пластикова пляшка розкладається більше 400 років. 4, 5, 6 людських життів. Неважливо. Щороку у світі створюється більше сміття, ніж народжується дітей. У гонитві за розвитком людство йде по головам своїх нащадків. Для чого ми намагаємося поховати свою планету, що подарувала нам життя? Це нелогічно. Прокидайся. Живи еко. Екологічно.